І живе разом з містянами під обстрілами. Дмитро Іванець, який звільнив від нацистів у Другу світову обласний центр, відмовився переїхати в безпечне місце. Попри вік, 98 років і недугу, старенький, налаштований рішуче. Каже, агресорів треба нищити, а рідний Миколаїв – боронити. З першого дня повномасштабної війни місто обстрілюють нащадки його колишніх соратників. Такого віроломства від росіян Дмитро Іванець не очікував. Каже, після звільнення рідного міста 28 березня 1944-го працював будівельником, відновлював Миколаїв, який тоді загарбники майже повністю зруйнували. Я ожидав на білорусов. От это из зарази росіянам. Та їх надо там давить всіх. Сколько людей уничтожили. Ну, военные, то есть, ну, гражданских, детей.